Уряд США не відмовляється від позиції про те, що проблеми зі здоров'ям у низки американських дипломатів за кордоном не є наслідком застосування ворожою країною певної зброї. Днями автори міжнародного журналістського розслідування заявили, що так званий «гаванський синдром» могла викликати секретна зброя агентів російського ГРУ. Після оприлюднення цього розслідування в Білому домі зазначили, що розвідка дійшла інших висновків, однак влада продовжить всебічне дослідження. За темою слідкував мій колега Олексій Коваленко, який також поговорив з одним із авторів розслідування. Олексію, привіт! Розкажи, будь ласка, про основні положення цього розслідування журналістського, як вони дійшли таких висновків? Вітаю, Марія. Як ти правильно зазначила, журналістське розслідування, в якому брали участь журналісти видання «Інсайдер», CBS News, а також німецького видання «Шпігель», вони встановили, що можлива причетність агентів російської розвідки, російського ГРУ до випадків так званого гаванського синдрому. Але все по черзі. Що ж називається взагалі гаванським синдромом? Це серія симптомів, які можуть бути і мігренью, і головним болем, і втратою координації, проблемами зі слухом тощо, і спричинені вони саме якимись звуковими або електромагнітними хвилями. Вперше це встановили у 2016 році у посольстві США у Гавані, столиці Куби, і саме у працівників американського ЦРУ, які працювали під прикриттям в американському посольстві на Кубі. Згодом такі випадки були встановлені і в інших містах та в інших дипломатичних представництвах США та Канади, зокрема у Лондоні, Москві, Гуанчжоу, а також Тбілісі. І саме на цьому випадку у Тбілісі, столиці Грузії, зосереджені журналісти розслідування. У цьому розслідуванні вони зауважують, що дружина американського дипломата зазнала впливу, відповідно, вона зазнала гаванського синдрому, і вона на місці цієї атаки розпізнала людину, яку вона потім розпізнала як сина керівника відділу ГРУ 29155, який, власне, пов'язують також журналісти-розслідувачі з багатьма подібними випадками у різних частинах світу. А як реагує американська влада, що кажуть експерти? Так от, власне, як ти зазначала раніше, американська влада наполягає на результатах розслідування 2023 року. Це результат розслідування Офісу директора розвідки США, яке відзначило, що, скоріш за все, до гаванського синдрому не причетна якась третя сторона, або також визначається, що там не причетна Росія. Але журналісти-розслідувачі вказують на той момент, що в місцях, де були випадки цього гаванського синдрому, в цей момент знаходилися у відряджених агенти російського ГРУ, а також вони встановлюють інші непрямі докази можливої причетності агентів ГРУ. Але саме як реагує Держдепартамент на це розслідування, а також що вони говорять про результати розслідування 2023 року, пропоную послухати зараз. Був спільний висновок розвідувального співтовариства США від 20 березня 2023 року. Це мало ймовірно, що іноземний супротивник був відповідальний за ці аномальні інциденти, пов'язані зі здоров'ям. Це те, що розвідувальне співтовариство США ретельно дослідило і продовжує розглядати. Ми розглядатимемо нову інформацію, коли вона надходитиме, і робитимемо оцінки всередині Державного департаменту та разом з нашою розвідувальною спільнотою. Момент, на якому варто зазначити, що російські науковці, зокрема Сергій Чепур, ім'я якого фігурує у цьому журналістському розслідуванні, вони тривалий час десятиріччями займалися цією темою можливості впливу цих електромагнітних хвиль на мозок людини. І от, власне, «Голосу Америки» вдалося поспілкуватися з одним із науковців Стенфордського університету, що він думає з цього приводу. У дослідженні, в якому я брав участь в інтересах розвідувальної спільноти США, ми виявили, що існують приховані форми пристроїв, які можуть виробляти імпульсну мікрохвильову енергію, про яку ми говоримо. Водночас ми не можемо коментувати, хто б міг це зробити. Але я скажу, що обидва дослідження дуже чітко визнали, що принаймні 50 років Росія, а до цього Радянський Союз, виявляли дуже-дуже сильний інтерес саме до цього конкретного явища. Їх надзвичайно зацікавив вплив мікрохвильової енергії на людину, більш ніж будь-яку іншу країну, яку ми бачили.
Немає достеменних доказів, але присутні непрямі докази, які наводять вас на думку, що не можна ігнорувати можливість, що люди, які б хотіли спричинити подібні наслідки, могли б це зробити, і того, що вони мали засоби для цього. Просто не можна виключати такої можливості. Як пояснити розбіжності в результатах розслідування журналістів та висновків розвідки США? Насправді, як зазначають журналісти-розслідувачі, а також науковці, от, власне, коментар якого ми почули, немає якихось безпосередніх доказів, але є опосередковані докази можливої причетності. І цей висновок розвідки у 2023 році, він не остаточний, тобто, можливо, подальше розслідування. І, власне, автори цього розслідування наголошують на тому, що вони очікують, що можливо це розслідування у майбутньому від розвідки США та інших агентів в Україні. Уряді. І, власне, нам вдалося поговорити, записати інтерв'ю з одним із авторів цього розслідування та головним редактором видання The Insider, в якому він і наголошує на цих моментах. Майкл, що ви можете сказати про важливість результатів журналістського розслідування стосовно гаванського синдрому? І як це може змінити наративи на Заході та серед розвідувальної спільноти? Важливо, що нам вдалося продемонструвати переконливі, хоча й непрямі докази того, що члени підрозділу 29-155 ГРУ, які є найвідомішим кремлівським загоном кілерів та диверсантів, знаходилися в тих самих локаціях, де відбувалися атаки, відомі тепер як гаванський синдром або аномальний вплив на здоров'я. Крім того, в нас був ще один доказ, який ми виявили. Це додаток до звіту, який підготував полковник Іван Терентьєв, член підрозділу 29-155, який працює на Міністерство оборони Росії. Цей звіт – це наукова дослідницька стаття, стосується можливостей використання нелетальної акустичної зброї в умовах міського бойового середовища. Є інші докази, які ми отримали, що в 2010 році росіяни експериментували з акустичною зброєю, нелетальною акустичною зброєю. Дивіться, в нас немає речових доказів. У нас нема доказів або фотографій пристрою, з якого буквально у когось стріляли, що призвело б до аномальних інцидентів зі здоров'ям. Але ми малюємо картину, яка показує, що росіяни справді вивчали цю технологію, експериментували з нею на тваринах і швидше за все також на людях. І б. Учасники загону для вбивств та диверсій. Ці хлопці не займаються лише шпигунством. Якщо вони десь присутні, то не для того, щоб просто стежити та збирати дані. Вони там, щоб провести військову або кінетичну операцію. Вони були у тих самих місцях у той самий час, коли у кількох жертв трапилися ці інциденти. The report has some solid evidence and you just... У звіті наводяться потужні докази, які б могли пов'язати роботу ГРУ з гаванським синдромом. Але, як ви і зауважуєте, немає речових доказів. У висновках розслідування є формулювання, що російське ГРУ може бути пов'язане з цим. Наскільки переконливий цей висновок? Ми не можемо сказати достеменно ні про що. Знову ж таки, це не достеменний висновок. Але сама думка про те, що заявив офіс директора національної розвідки, що малоймовірно, що гаванський синдром спричинений зовнішнім ворогом, надто категоричний висновок, звучить наче остаточний. Але якщо ви детально ознайомитеся із цим звітом, ви дізнаєтеся, що існує понад десяток розвідувальних агенцій США, багато з яких невідомі пересічним громадянам. Відповідно до репортажів та досліджень, які ми провели для цієї історії, і відповідно до того, що люди побачили протягом програми «60 хвилин у неділю», між цими агентствами існує суперечка. Розслідування розвідки Міністерства оборони очолював Грег Едгрін, який був на програмі «60 хвилин». Він підполковник Збройних сил США у відставці. І в ефірі він сказав, що виходячи з того, що він бачив, а він мав доступ до секретних розвідданих, за атаками стояли росіяни. Він сказав, що це росіяни, а якщо не росіяни, він повернувся б на цю програму і з'їв свою кроватку. Це значно більш категорично, ніж я б очікував. Нам розповіли, що у відділі таємних операцій немає жодного службовця, а це ті польові агенти, які у різних частинах світу під дипломатичним прикриттям вербують агентів, активи і так далі. Так от у цьому відділі немає жодної людини, яка б не знала когось, хто не постраждав від гаванського синдрому, або хто сам не був би ним уражений. Іншими словами, всі знають, що ця річ справжня. Та все ж на верхівці, в аналітичній групі, яка досліджувала гаванський синдром, і в інституційній пресі, здається, існує певне небажання або опір цій оцінці.
На брифінгах у Держдепі та Білому домі в понеділок посилались на звіт Офісу директора національної розвідки у 2023 році. Чому, на вашу думку, не беруться до уваги докази, наведені журналістами, які наголошують на можливості причетності російського ГРУ до гаванського синдрому? Потрібен час, щоб ця тема циркулювала у кровообігу. Звіт опублікований рік тому, але якщо почитати звіт чи коротку витримку, доступну публічно, можна зробити висновок, що це відкрите питання. Можливо, через 6 місяців ми зможемо вести про це зовсім іншу розмову. Чи ви очікуєте нові розслідування американського уряду? Не знаю, це питання до них. От від інсайдеру очікую більше розслідувань. Один із випадків, які досліджуються у розслідуванні, грузинський. У цій країні минуло понад 10 років з моменту, коли вони викривали будь-якого російського шпигуна. Чи розслідуєте ви інші випадки мереж російських шпигунів у інших країнах? У нас є кілька активних розслідувань щодо російських шпигунів, які діють по всьому світу. Я маю на увазі, що незадовго до цього розслідування ми знайшли докази того, що агенти ФСБ працюють у Європейському парламенті. У нас є докази, що помічник представника праворадикальної партії в Німеччині, який народився в Україні, працював на ФСБ. Є докази, що представники ФСБ намагалися дати хабарі партії в Італії, яка зараз є частиною коаліційного уряду. Отже, так, ми точно знайшли деяких російських шпигунів, які діють за межами Грузії та України. Отже, ми мали тільки нагоду послухати від автора цього журналістського розслідування про можливість причетності російських агентів ГРУ до гаванського синдрому. Олексію, дякую тобі, що стежиш за цією темою. Це був Олексій Коваленко.